Вітаю, друзі мої! 27 вересня на календарі, ми на каналі «Сім Ноцвята». І з днем народження свою дорогу матусю Білич Мар'яну вітає сьогодні донечка Магдалина, донечка Христина з чоловіком Василем, внуки та люблячий чоловік Михайло. Мила наша матусю, наша ніжна і добра, як же прекрасно, що ти є на світі! Знаю, що ти така одна, єдина для нас. І ми бажаємо, щоб не було в житті розлук, щоб ми завжди були з тобою поруч. Хочемо до серця пригорнути твої добрі руки і бути лише з тобою назавжди. Дуже любимо тебе і хочемо, щоб ти завжди була в прекрасному настрої, щоб у твоїх світлих очах частіше світилася радість, а на губах грала усмішка. Нехай на душі буде світло і спокійно, а в житті буде побільше приємних подій, цікавих зустрічей і щасливих моментів. І ще ми всі дякуємо долі за те, що у нас така прекрасна матуся. Спасибі тобі, дорога, за все. І дай Боже тобі здоров'я та довгого щасливого життя. А ми постараємося зробити все можливе для того, щоб радості і тепла в твоєму житті було якомога більше. Для матусь неповторних, ніжних і наших найкращих у світі. Від порогу дитинства у далекі світи пролітають птахами дні за днями роки. Занесли мене долі дороги, скрізь мене зігрівала твоя вірна любов. Вона вчила любити
навчила нас любити.